Хто не встиг з ноткоїном, маєте гарну можливість виправитись. Найбільший аеродроп від біткоїна. Клікаємо по монетці, збираємо сатоші і енергію. Сатоші виводимо. За енергію отримуємо токен біттон. За запрошених рефералів отримуємо додаткову енергію. Акція триває 2 місяці. Можна отримати 1 біткоін без вкладень. Переходьте за посиланням в описі та коментарях або пишіть в Telegram.